Василь Андрійович показує стан комунікації у підвалі будинку. Труби усі поржавілі та у дірках. Хомути також пропускають воду. От два хомута. Видите? Вони вже такі ржаві. Тут от ткні пальцями, тут хорошо, буде дірка. Діряві труби – давня проблема будинку 152 на Робочій. Комунальне підприємство «Житлосервіс-1», що обслуговувало будинок, капремонт комунікацій проводити не збиралось. У нас постійно текуть труби. Помимо труб, у нас ще на етажах є труби, які постійно в неісправному положенні. Приїжджають аварійки, роблять хомути, але проблема не вирішується таким образом. Вирішувати проблеми мешканці стали принципово новим шляхом. Більшістю голосів створили ОСББ. Про фінансову підтримку звернулись до громадської сили. Програма допомоги товариствам від організації «Загіда Краснова» працює кілька років. Грантові кошти люди вже направили на вирішення нагальної проблеми свого будинку. В отличие от остальных, ми сьогодні, як і раніше, продовжуємо допомагати з фонду громадської сили вирішення проблеми наших горожан. Лідер громадської сили впевнений, ОСББ – єдина альтернатива комунальному безладу, а місцева влада навмисно стримує процес їхнього створення. Создавати ОСМД – це єдина можливість для наших горожан улучшити комфортну життя в їх домах. В той же время это статья доходов наших чиновников, которые чиновники не хотят потерять. Фракція «Громадська сила» в міській раді лобіює створення в місті програм підтримки ОСББ вже кілька місяців та продовжує надавати допомогу новоствореним об'єднанням, як фінансову, так і юридичну.